Вітаю, час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. І про події п'ятниці очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Вирок 7 років тюрми залишається без змін. Дніпровський апеляційний суд відхилив апеляцію Віктора Назарова, якого звинувачують у причетності до збиття літака Іл-76 в небі над Луганськом. 15 грудня у місті відкриваються ялинкові базари. Загалом у Дніпрі працюватимуть понад 200 точок продажу зелених красунь. Вже тиждень мешканці будинку по вулиці Осіння у Дніпрі без електрики. Через сусідів-борждиків. І поки світла в кінці тунелю не видно. Безпечне свято. Напередодні новорічних свят ДСНСники перевірили спеціалізовані магазини продажу піротехніки. Танцюють всі. У Дніпрі відзначили Міжнародний день танго. І про це та інше дивіться далі. Підписав указ. Володимир Зеленський призначив Валентина Резніченка головою Дніпропетровської ОДА. Побажав йому успіхів у роботі та висловив сподівання, що його досвід сприятиме розвитку Дніпропетровщини. Валентин Резніченко народився в 1972 році у Дніпрі, закінчив металургійну академію за спеціальністю інженер з автоматизації. Здобув і ступінь магістра у Дніпропетровському регіональному інституті державного управління при президентові України. Кандидат юридичних наук. Він вже очолював Дніпропетровську облдержадміністрацію з березня 2015 до липня 2019 року. Вирок без змін. Апеляційний суд Дніпра відхилив апеляцію генерала Віктора Назарова, якого обвинувачують у причетності до збиття літака Іл-76 в небі над Луганськом. Суд залишив незмінним рішення Павлоградського міськрайонного суду, який засудив Назарова до 7 років тюрми за службову недбалість. Сам Назаров з рішенням не згодний і планує подавати касаційну скаргу, тепер вже до столичної інстанції. Нагадаємо, суди у справі збитого Іл-76 тривають вже 6 років. Так, російські бойовики збили в Луганському аеропорту 14 червня 2014 року. На його борту були 40 бійців 25-ї окремої повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу. Усі вони загинули. Ми вилучені в апеляційних скаргах. Ні на одну із них ми не услышали ніякого, скажімо так, мотивованого, обґрунтованого рішення. І вони мене нічим не залікають і не зламають. Я 6 років втримав цей удар, і я далі витримаю. От. І ми підемо в касацію, от, і будемо відстоювати свої права аж до Європейського суду з прав людини. Нема тут ніякої радості, це просто честь і справедливості винесення цього вироку. Хоча він забагато малий, звісно, ну, починаємо з малого. Полоний рішенням апеляційного суду. Я вважаю, що це рішення виважене. Воно винесено на підставі того, що ми з'ясували під час судового розгляду, який відбувся в повному обсязі, та експертиза, про яку прохав. Родини загиблих атовців під опікою медиків. У лікарні Мечникова прийшов традиційний медогляд родичів загиблих захисників. На консультацію до лікарів з різних районів області приїхали 13 членів родин військовослужбовців. Їх оглянули 10 спеціалістів, зокрема кардіолог, невропатолог, окуліст. Також кому потрібно, зробили ультразвукові дослідження та взяли аналізи на кров. У медзакладі кажуть, після обстежень кому потрібно, зроблять операції. Загалом за 3 роки допомогу лікарів отримали понад 4 сотні рідних загиблих бійців. Я тут вже не перший раз. В октябрі проходив, мені зробили операцію на глаз, поміняли хрусталик. Сьогодні опять прийшов, треба робити на другому глазу операцію. 400 чоловік за це время змогли почувствувати заботу докторів больниці Мечникова. Ми цінуємо той подвиг, який зробили їх діти, їх мужья, і пообіцяли, скільки здесь будемо працювати, обов'язково будемо допомагати родним наших героїв. Підтримуємо
підтримати та нагадати про рідну домівку. У Дніпрі волонтери організували конкурс дитячих малюнків «Лист солдату». У такий спосіб прагнуть привітати українських захисників з новорічними святами та надихнути їх на перемогу над ворогом. Взяли фарби та пензлі сотні дітей з різних регіонів. Після завершення конкурсу творчий доробок передадуть на передову. 14-річна Яна – вихованка Дніпровської станції юних техніків. Вже 11 років займається петриківським розписом. У цій техніці малює і для атовців. Каже, така підтримка важлива для захисників. А петриківський розпис якнайкраще передає силу та єдність українського народу. Я обрала петриківський розпис, тому що Петриківка – це український національний, це не українське нормальне мистецтво, тому це є символ України, це є душа України. Тільки це може передати, наскільки вона є сильна. Подруга Яни Анастасія теж долучилася до доброї справи. Декілька годин вимальовувала портрет дівчини-господині. Дуже хоче, аби він сподобався на передовій. Тепер взялася за інший малюнок. Зараз я малюю малюнок, на якому я хочу відобразити любов до рідної України солдатам, щоб вони розуміли, що на них завжди чекає їх рідна хата. Рідна хата, матір, родина – символи, які близькі кожному українцеві. За це і воюють наші хлопці. Це ми хочемо, це тепло, цю дитячу любов. Може, вони не завжди досконалі, може, вони не завжди дуже майстерні ці роботи, але вони зроблені з неймовірним відчуттям щастя, любові, захоплення. Тому що для нас ці хлопці – це, безумовно, герої, які дають нам можливість жити, спокійно працювати, малювати. І ми завдячуємо своїм мирним життям саме їм. Організаторка конкурсу Ганна Бабенко каже, спершу він був розрахований на малюнки від дітей військовослужбовців. Однак бажаючих було так багато, що вирішили вийти за межі. Конкурс проводять у два етапи – малюнки дітей від 6 до 9 років та від 10 до 15. Кращі отримають призи. Потім всі малюнки доставлять на передову солдатам. Представники ДНС нашої Дніпропетровської області будуть їхати з подарками на передову к нашим солдатам, будуть везти ті подарки к Ніколаю, к празднику Святого Ніколая дітям, які проживають на території розмежування, і відвезуть наші рисунки на передову, передадуть частину напряму нашим захисникам, нашим защитникам, а остальну частину заберуть волонтери і роздадуть до Нового року в ті недоступні райони, куди не можна буде посетити на нашому ДНС. Виставка дитячих малюнків вже 14 грудня експонуватиметься в облдержадміністрації. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». При свідомості, але не в собі. Медики пропускають, чоловік, який постраждав сьогодні від вибуху у приватному будинку по вулиці Єнісейській, був під дією наркотиків. Його доправили до Дніпровської лікарні номер 2. Лікарі кажуть, у нього опіки обличчя та рук другого ступеню. Зараз пацієнт у палаті інтенсивної терапії. Нагадаємо, вибух стався вночі, але ДСНСники виїхали на виклик зранку. Попередньо газова плита у будинку вибухнула через порушення правил користування блакитним паливом. 53-річного власника оселі рятувальники знайшли на кухні. Стан наразі тяжкий, нестабільний. Наразі чоловік знаходиться під постійним наглядом медичних працівників. Свідомість пацієнта порушена, пацієнт не до кінця розуміє обставини, в яких він знаходиться, місце та час доби. Через борги сусідів мешканці будинку по вулиці Осіння 19 уже тиждень сидять без світла. Деякі з них заборгували енергопостачальнику майже 160 тисяч гривень. Поки не сплатять, електрики не буде. Чи жевріє світло в кінці тунелю? Галина Гусак далі. Це будинок 19 на вулиці Осіній. Вже тиждень люди, що живуть тут, сидять без світла. Через борги кілька десятків своїх сусідів, що не платять за електрику. А тут майже 200 квартир. Лиш смеркне запалюють свічки, миються у холодній воді, телефони заряджають у знайомих із сусідніх будинків, їжу тримають за вікнами. Ліки зіпсувалися, заморожені фрукти, овочі та м'ясо теж на смітнику. Дехто ще намагається врятувати запаси в гаражі, поки мороз на дворі. З цієї сторони фрукти, з тієї сторони м'ясо. Ну що ми можемо сказати? Ми думаємо, що воно ще пару днів, воно погибне все. Ми його не спасемо, воно все тече, все.
лужи стоят. Ужасно живем. Во-первых, очень много детей маленьких. Дети, вот начинается с 4 часов уже темно, дети начинают плакать. 157 тисяч гривень. Стільки завинили тут енергопостачальнику. Як нам, плательщикам, постоянним плательщикам, не должникам, як нам жити? Сейчас на данный момент, по нашим подсчетам, мы обзваниваем всех, у нас по дому 8 должников, неплательщиков. І ці боржники, каже Галина Рогозна, заявили, не платили і платити не будуть. Енергопостачальник же на поступки йти не збирається. У дніпровських енергопослугах говорять, вранці гроші, ввечері світло. З нашої сторони, як надіжна поставка, з їхньої сторони своєрівненість оплати. Соответственно, мы отключили объекты коммунального предприятия «Жилсервис-14», которые, скажем так, мы на сегодня имеем право, полное право отключать за неплатежи. А у «Жилсервисі-14», на чьем балансе будинок, собираются решать проблему через суд. Должники разные. Есть люди, которые умерли, есть, которых просто, в принципе, не открывают. Есть не совсем благополучные. По всем этим квартирам выставлены досудовые вымоги, после которых мы будем отримати рішення суда, о взисканні. У мешканців є ще один вихід – підписати прямі договори з енергопостачальником. Втім, поки зберуть усі необхідні документи, може й кілька місяців минути. Судова тяганина – це теж не швидко. Відтак, поки що люди сидять без світла. Скільки житимуть при каганцях – невідомо. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі відкрилася ще одна новорічна приймальня, от тільки тут хазяйнуватиме не Дід Мороз і навіть не Санта-Клаус, а його дружина – новорічна місіс Санта. На такий спосіб голова правління громадської організації пані патронеса Ганна Карпаченкова вирішила і подарувати дітям радість, і допомогти їм. До ініціативи можуть долучитися всі бажаючі. А як це зробити, Ганна розповість у нашій студії. Доброго дня! Так, я всіх вітаю і радію тому, що ми вже докрокували з вами до місяця грудня і дуже скоро в нас прийдуть свята. Хтось святкує Різдво, хтось святкує католицьке, хтось православне, хтось більше поважає Новий рік або свято Святого Миколая. Однак всі ці свята – це про добро, про казку і про те, що дітей треба підтримувати і розуміти, що їм потрібна любов, турбота дорослих. Тобто в цьому і полягала головна ідея місіс Санти. Взагалі, як вона виникла? Помагали жінкам з дітьми, які страждали від домашнього насильства упродовж цього, мабуть, найтяжчого року, який я пам'ятаю взагалі за своє життя. І дуже багато ситуацій там, де була загроза життю і здоров'ю, і в тому числі маленьких дітей. Нам би дуже хотілося показати свою турботу, любов, захист не тільки жінкам, а й дітям, в яких, на жаль, оці ситуації домашнього насильства відняли певну частину їх дитинства. Ви якось дізнавалися, про що мріють ці діти? От які в них бажання? Так, звісно. Я навіть декілька листів сьогодні взяла з собою. Ну, як бачите, вони такі звичайні, дитячі. І так, діти пишуть насправді і Дідусю Морозу, Святому Миколаю, Санта-Клаусу. Але ці листи потрапляють до приймальні місіс Санти. Вони от просять більше щось матеріальне, чи якісь бажання в них такі більш ефемерні? Є і прохання про подарунки, машинки, ляльки, конструктори, а є і прохання про смартфони і, наприклад, планшети. І діти так і пишуть в своїх листах, що нам би хотілося для того, щоб навчатись, іноді трошки пограти. Вітати, в першу чергу, ви плануєте дітей ветеранів АТО і діточок, які постраждали від домашнього насильства. Тобто це дві основні такі, да, категорії, яким допомагати? Так, саме так. Ну, взагалі, можна сказати, що в нас, в принципі, три категорії. Це діти постраждалі від домашнього насильства, це діти, багатодітні сім'ї або ж які опинилися в певних складнощах ветеранських спільнот та військовослужбовців АТОС. І третя категорія – це дітки, які опинилися в крайній бідності. Але, що б мені дуже хотілося сказати і звернутися до нашої громади міста Дніпра, до дорослих, які, звісно, хочуть зробити добру справу до цих новорічних свят.
От ми не вітаємо дітей, які перебувають в інтернатних закладах. Скажіть, будь ласка, куди можна звертатися, щоб до місіс Санти точно дійшли побажання? От це електронна адреса, чи це явні от такі листи, які ви сьогодні показали? І ну, за якою адресою, власне, звертатись? Я прошу звертатися все ж таки більше тих чарівників і чарівниць дорослих, які хочуть здійснити мрію дитини. Тому що листи вже від дітей ми майже всі, які би ми могли покрити, ми вже отримали. Але хоч і для дітей таких батьків, хоч і для дорослих, які би хотіли придбати і подарувати дарунок, я запрошую на сторіночці в Фейсбуці «Приймальня місіс Санта». Ви побачите там фото з місіс Сантою, ветераном. Будь ласка, приєднуйтесь. Сторінка в Фейсбуці «Приймальня місіс Санта». А також можна за номером телефону, на якому є ще Telegram і Viber. Це номер телефону громадської організації «Пані Патронеса». 099-632-7701. Ну що ж, Аню, дякую вам, що завітали на відкритий. Дякую за запрошення і можливість поговорити про такі добрі новорічні справи. Я нагадаю, що сьогодні у студії була Ганна Карпиченкова, голова правління громадської організації «Пані Патронеса» та ініціаторка новорічного проєкту «Приймальня місіс Санте». Говорили про добру новорічну ініціативу і як до неї долучитися. З 15 грудня у Дніпрі запрацюють ялинкові базари, а вже за тиждень у місті працюватимуть 60 легальних точок продажу на ринках та 148 у різних районах міста. Усі дерева мають бути з чіпами, продавці з документами. Першу у Дніпрі точку продажу новорічних красунь відвідала Юлія Демченко. На набережні Заводській неподалік річкового порту вже кілька днів поспіль продають ялинки. Це перша у місті офіційна торговельна точка. Тут є дерева як з довгою хвоєю, так і з короткою, різних розмірів та пишності. Така ялинка у нас 80 гривень стоїть, але це на полметрове. У нас там представлені ще менше ялинки. І також є метрові і метр плюс, там метр 20 іноді бувають, вони будуть подорожі. Продавець Кирило розповідає, відвідувачі ялинку обирають прискіпливо. Комусь треба дерево на дерев'яній опорі, комусь на залізній. Хтось шукає високу та пухнасту, а комусь до душі маленькі та компактні. Метрові ялинки по 350, ті, які повище, вони будуть вже 600, 800, є великі, які 1000-1500 навіть продаються. Загалом цього року, кажуть фахівці, у різних районах Дніпра працюватимуть 148 точок продажу ялинок. Ще 60 облаштують на міських ринках. Дерева, якими торгуватимуть, привозитимуть здебільшого з Чернігівської і Полтавської областей, будуть зелені красуні із дніпропетровських лісгоспів. Вони з чіпами і за допомогою електронного коду можна дізнатися більше інформації про ялинку на сайті «Укрфорест». На легальных точках должны находиться, первое, протокол измерения радиологии на елке, акт о законности происхождения елки. То есть должно быть видно, откуда и где куплена эта елка. Каждая елка должна быть чипирована. И, естественно, должен быть договор с коммунальным предприятием благоустройства города, который разрешает размещение именно на данном адресе. Переважна більшість ялинкових базарів запрацює у Дніпрі з 15 грудня, а ось до опівночі 31-го усі торговельні майданчики мають бути прибрані. 1 січня це перевірить міська інспекція з питань благоустрою, і у разі невиконання вимоги на підприємців складатимуть адмінпротоколи. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Перевірені та попереджені ДСНСники напередодні зимових свят вирушили в рейди магазинами святкової піротехніки. У підприємців перевіряли якість продукції та сертифікації. Покупцям вкотре нагадали правила безпечного запуску петард, бенгальських вогнів та феєрверків. Чи знайшли порушення та де можна купувати якісний новорічний антураж свят – далі у сюжеті. Дніпрянин Руслан Карабаєв прийшов до магазину піротехніки за салютами і фейерверками. В їхній родині запускати їх на різні свята – багаторічна традиція, розповідає голова сімейства. Без запуску в небо яскравих вогнів не обходиться жодне свято. І Новий рік – не виключення. На Новий рік – це, як завжди, як звичайно, старий Новий рік, Рождество,
Ну, а так, свадьбы, дни рождения. У нас весело проходят праздники. И дети, и внуки есть. Все. Поэтому без салюта не обходится ні один большой праздник. А Новий год тим більше. Тетяна Кучегура розповідає, продажа піротехніки – це їхня сімейна справа. Жінка з дітьми займається цим бізнесом понад 20 років. У них в магазині розмаїття піротехнічних виробів – від звичайних бенгальських вогнів до дорогих фейерверків, фонтанів і салютів. Ціна товару коливається від 200 гривень до 10 тисяч. Покупаються фонтани. Фонтани, то, що називається фонтани, це гарячі фонтани, які ставляться на вулиці і піднімаються красивим таким, ну, сноп іскр, який теж, виходить, дуже піднімає настроєння і украшає праздник. Звісно, бенгальські огні, потім різні мілкі там, жучки, там, тріщащі шарики. То, що просто воно, виходить, що створює якийсь звуковий ефект і світовий. Це теж виходить, що створює якесь праздничне настроєння і радує людей. Але піротехніка – це не лише краса, але й небезпека. Тому ДСНСники з'являються в точках їх продажу часто. Особливо напередодні новорічних свят. Фахівці кажуть, в першу чергу перевіряють наявність документів на продукцію, звертають увагу на її термін придатності та умови зберігання. Радять споживачам купувати фейерверки та салюти виключно в спеціалізованих точках. Звертати увагу на знак відповідності, на термін придатності, на його цілісність, щоб він не був пошкодженим, запитувати у продавця сертифікат відповідності, декларацію і потім тільки покупати. Перевірка в магазині піротехніки триває кілька годин. ДСНСники говорять, важливо уважно все оглянути, аби убезпечити покупців. Упаковка продукції має бути неушкодженою. Іноді товар забирають на експертизу. Дуже важливо звертати увагу саме на те, як розташований гніт. Тобто він должен бути максимально схований, приклеєний, не був відкритий. Тобто це забезпечує, щоб, не дай Боже, там не було ніякого несанкціонованого спрацювання. На Дніпропетровщині 7 спеціалізованих магазинів, де продають піротехніку. В ДСНС кажуть, перед новорічними святами перевірили усі. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Одна золота і три бронзові медалі. З таким результатом повернулись додому юні більярдисти Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласному управлінні молоді та спорту. Фінал Кубку України пройшов у столиці. Протягом трьох днів у форматі «Вільна піраміда» змагалися майже півсотні спортсменів з 10 областей. Наш регіон представляли 8 більярдистів. Четверо з них завоювали призові місця. Через карантин глядачів на змаганнях не було, а учасники дотримувалися протиепідемічних правил. Чотири ноги, дві голови і одне серце. Від забороненого танцю до нематеріальної культурної спадщини людства. 11 грудня світ відзначає День танго у день народження його короля, аргентинського актора Карлоса Гарделя. Цей танець-імпровізація, міні-модель, взаємин між чоловіком і жінкою. В ньому і пристрасть, і конфлікт, і ревність, і третій зайвий. Танго – це суміш танців емігрантів з різних континентів, які з'їжджалися до Буенос-Айреса в кінці 19-го. Століття. А як танцюють танго у Дніпрі? Галина Гусак розкаже. В день вони – директор підприємства з ремонту оргтехніки та бухгалтерка, а вечорами танцюють танго і інших цьому навчають. Це почалось з великого бажання жінки танцювати щось в місті. Вона до цього ходила на бальне, але там не було взаємодії, не було душевності. І ми спробували піти на танго. В танго – великий елемент імпровізації, емоцій, зацепило, і где-то года через 2-3, я вже точно не помню, начал преподавать. Мы с Вовой работали вместе на одной работе, и он предложил мне сходить на аргентинское танго. Сказал, что они с женой ходят уже давно, им очень нравится, и я решила попробовать. Вовина партнерша, которая преподавала с ним, она пошла в декрет. И преподавать было не с кем, и он мне предложил, и я согласилась. Відтак, їхній школі вже 4 роки. За плечима сотні учнів. А ще безліч вечірок, фестивалів, пікніків, днів народжень, хрестин і весіль. Адже, кажуть тренери, у них незвичайна школа, а велика танго-сім'я. Танцюристи ж стверджують, тут розвивають і тіло, і душу, а танго –
не просто танець. Чувственный танец, и ты пытаешься найти себя в нем. Самовыражение, удовольствие от движения и от взаимодействия с партнершей. Танго очень похоже на отношения между мужчиной и женщиной, причем это очень сложно вначале дается. Танго – это про человека, про его взаимоотношения с его телом и про его взаимоотношения с другими людьми. Любовь, время, осознание. Это близкие объятия, это страсть, это, не знаю, защита. Тут займаються танго програмісти, юристи, підприємці, журналісти, поліцейські, учителі, психологи. Михайло Пантелейчук зізнається, йому завжди подобалось дивитися, як танцюють інші. Та свій вільний час проводив у спортзалі, а потім переконався, щоб займатися танго, не існує ні обмежень, ні перешкод. Я жму штангу 120 кілограм, ну який з мене там танцор танго? А потім мені мій знайомий хороший чоловічок підказав просто пойти попробувати. І от 100-кілограмовий мужик, який завжди вважав танець заняттям для молодих, і для худих, тонких і прочее, 4 роки в танго. Чоловіків у танго, виявляється, не бракує. Навпаки, не вистачає дівчат. Олександр Черменський уже 3 місяці не може знайти партнерку. Тож поки що змушений ходити лише на ті заняття, де танцюють один з одним по черзі. Я іщу, жду партнершу, дорога. Якщо приймаєш рішення, якщо тобі це дуже подобається, то жду дзвінка. Найстабільніші пари в танго ті, які разом і в танці, і в житті. Як-то Максим і Тетяна. Вони – ще одна тренерська пара. Почалось з путешествия Макса в Аргентину. І він, наскільки впечатлений, приїхав оттуда, що я зрозуміла, що потрібно діяти. Я попав на шоу, яке було гала-танго. Я посеред ночі позвонив Тані під впечатлением. А коли повернувся оттуда, то на самом деле я вже зрозумів, що я на крючке. І Таня вже приготовила сюрприз в виде того, що ми йдемо. Тренери говорять, танго – це соціальний танець-імпровізація. Партнер мовою тіла пропонує партнерці виконати той чи інший рух. І вона має зрозуміти. Зізнаються, навчати цьому складно. Щоб більш-менш опанувати танго, знадобиться років зо два. Я би дуже рекомендувала його сімейним парам. Тому що це, насправді, наскільки розкриває партнера, коли ми пішли на танго, ми наскільки почали взаємодіяти по-другому. Займатися танго дорослим у Дніпрі можна щонайменше у 4 школах і ходити на мілонги – танго-дискотеки. Усіх причетних до свята цього пристрасного танцю вітають Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину це всі новини. Гарного вам вечора. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!